Може так? Перш за все хочу подякувати, що ви люб'язно відгукнулись на наше запрошення розмови з нами. Ви блогер, так, я так розумію. Ну, я теж починаючи блогер, тому завочка мені казала, каже, ти хоч не кажи, що ти з Бадаквянського НВК. Фу, ти зараз сказав, де ж таке, да? Розкажіть про себе коротко, хто ви? Я протерій Олександр Дідюхін. Є настоятелем Свято-Миколаївського храму в місті Полтаві. Найдавніший храм в цьому місті, і ми відновлюємо цей храм. Я живу в Полтаві з 1987, здається, року. Тут закінчив школу, одружився, закінчив педуніверситет. Ну, так, все життя в Полтаві маю. Тобто, ді останні 10 років ви житель Полтави? Ну, більше 10 років. Ви сказали, що протоієрей, то скажіть, будь ласка, підпорядкування? Православна церква України. Православна церква України. Митрополит Епіфаній. Там я читав ваш блог, і там написано, що ви декілька років відстоювали право називатися Православною церквою України для якогось там з Московської патріархата перевести церкву у Православну церкву України. Це було, здається, на п'ятому каналі було у вас інтерв'ю. Із... Ну, декілька років було, так? Ну, ви знаєте, ви як завжди це буває, що десь щось чули, ну десь приблизно так. Там, да? Знаєте, там, да? А ну точніше. А потім виявиться, що да, і кастрюля знайшлася, а садочок залишився. Да. Ні, там ситуація була яка. Оця Свято-Миколаївська церква. Ага. Це було в 2002 році. Тодішні настоятелі і староста громади вирішили піти в Московський патріархат. Ага, приєднатися туди, да? І з собою забрати церкву. А громада церковна саме не бажала цього. Mm-hmm. Тоді громада церковна до мене звернулася і просила, щоб я їх взяв під своє покровительство. Mm-hmm. От, мене призначили туди настоятелем. І дійсно, що 5 років ми виборювали. Спочатку це було там на вулиці і в судах, потім тільки в судах. Ну, десь ця епопія продовжувалася десь приблизно близько 10 років. Угу. Але церкву ми відстояли, тоді це була не православна церква України, а Київський патріархат. Київський патріархат. От, тобто вона не належала Московському? Вона ніколи. Це Свято-Миколаївський храм ніколи не належав Московському патріархату. Угу. Якщо ми візьмемо з історії, це був останній храм Української автокефальної церкви православної, який був в Україні взагалі після другої відродження у час Другої світової війни. До речі, да, один з настоятелів тодішніх нашого храму, отець Демид Бурко, він був безпосередній учасник бою під Крутами, і це все наш храм. Ви слуга народу чи служитель Божий? Ну, безумовно, служитель Божий. Народу слуги не потрібні. Полтаву називають духовною столицею України. Ви щось робите для відродження статусу цього, чи затвердження статусу цього? Ну, безумовно. По-перше, ми розвиваємо духовність в цьому місті вже багато років разом з нашою громадою. І, безумовно, це непросте завдання. Я не вважаю, що на сьогодні Полтава є там справжньою духовною столицею України, на жаль. Так, вона має величезне історичне коріння, але на сьогодні нам треба відновлювати цей статус. Ви балотуєтесь у міську раду. У міську раду, депутатом міської ради будете. Ви готові змінити рясу на діловий костюм? З якої радості? Я ж до вас прийшов в рясі. Хай до мене всі приєднуються. Так що... Хорошо, ви будете вас... Депутат міської ради – це сумісник. Він може суміщати, і Синод Православної Церкви України дозволяє священникам обиратися депутати місцевих рівнів. Тому я абсолютно йду з благословення священоначалія. У вас буде служба в церкві і засідання міської ради? Безумовно. Я ж думаю, що засідання не будуть проводитися в неділю зранку. Я хотів вас приймати, куди ви підете? Я піду в церкву і запрошу всіх депутатів, якщо вони призначать. Круте рішення. Отже, Олександр, в засобах масової інформації промайнула така тема, що ви з власних прихожан збирали пожертви на авто. Скажіть, будь ласка, наскільки це
достовірна інформація, чи вона відповідає дійсності? Ну, безумовно, мені збирав на авто, тому що священник живе за рахунок парафіян. Нічого в цьому поганого немає. Угу. І коли постала потреба в новому авто, бо до цього в мене була машина, на якій вже 20 років їй було, ну, яка вже розсипалася, яка вже ніяким чином не могла служити, то тоді я сказав, що да, якщо ми зберемо, ось буде авто. І в мене ви не ховали цю інформацію, просто показали. Я ж не збирав гроші на дитячий будинок. Я не збирав гроші, мені там треба щось в храмі побудувати. Я кажу, мені потрібно авто, давайте зберемо гроші. І в мене вийшло. І от комусь це не сподобалось. До речі, це не дуже подобається медіахолдингу 1+1. Там періодично мене крутять сюжет, що от Дідюхін там зібрав на авто. Я їм пропоную, я їм вже пропонував, кажу, слухайте, мене, я на цьому авто вже 3 роки. Воно вже багато наїздило. Якщо ви хочете, давайте мені дасте грошей на нове авто, у вас буде новий сюжет. Але вони щось відмовляються. Якщо я стану священнослужителем, не дивуйтесь. Вас підтримує родина? І взагалі про родину ви розкажіть, будь ласка, це цікаво. Ну, я одружений вже 29 років. Оу! Да. Це вже... Статус. Да, на одній жінці. На одній там більше. Да. У нас 4 дітей. Є трошки в наш час. Да. І родина мене підтримує в усьому. Я не кажу, що моя жінка, матушка, вона дуже радіє цьому. Вона каже, що знов це ще менше часу ти зможеш мені приділяти. Але при цьому всьому вона мене підтримує, тому що це іду в міські депутати для того, щоб допомагати людям. Але і так весь час цим займаюся, так буде більше потрібно. Це принаймні не тільки можливості, напевно, буде відповідальності більше. Ну, до відповідальності не звикати, але саме питання про можливості. Ну і ми тільки що теж почитали, готувалися до розмови з вами, ви не пересічна людина, тому хотілося запитати. Попереднього інтерв'ю говорили ми із представником «Свободи». А в одному із інтерв'ю, ось буквально недавно, ви сказали наступне, що вважаєте європейську солідарність однією із, верніше, це одна із проукраїнських сил. І там не було такого, що свобода – це проукраїнська сила. Тобто ви стверджували чітко, що на дану секунду це європейська солідарність – проукраїнська сила. Свобода. Є певна ідеологія. Так. І ідеологія саме державницька найбільше відповідає цій державницькій ідеології, відповідає програма партії «Європейська солідарність». Mm-hmm. От. Партія «Свобода», ну, з моєї точки зору, вона занадто ліва для того, щоб мати... Радикальні ліва, да? Більше. Ну, не радикальна ліва, але все-таки достатньо лівізни, да, там, взяти багатих, поділити між бідними і таке інше, ну... Мені не дуже це подобається, насправді. Ви йому це скажете зараз? Та без питань. Без питань. Це перший момент. Ага. А другий момент є розуміння того, що ми це, якщо говорити про партійні програми. Ага. Вот. А якщо говорити про те, що ми йдемо разом з тим же Тарасом, отакий йшов, ага. Да? З Ханком. Да, з Ханком. Якщо ми йдемо в міську раду для того, щоб вирішити міські питання, так. То я думаю, що ми вже зможемо домовитися в першу чергу зі «Свободою», що зупинки не мають бути по 639 тисяч гривень. Це очевидно. От, зможемо домовитися про аудит міського бюджету, який, ну, сьогоднішня влада займалася дерибаном. Тобто питання місцевого самоврядування – це про дороги, це про благоустрій. І тут «Свобода» абсолютно, я думаю, що буде союзником партії. Зрозуміло. Рок – це духовна музика? Безумовно. Ой. Тоді, якщо можна, декілька бліц-питань. Ми, знову ж таки, заготовочки. Хард чи хеві? Хард енд хеві. Мова чи язик? Ну, язик – це смачно, а мова – це духовно. Пиво чи горілка? Ну, ви такі питання, це ударний щепот. Питань нема. Полтава чи Херсон? Полтава. Полтава чи Дубінське? Ви маєте на увазі Дубінське? Маю. Тобто, звичайно, Полтава. Блогер чи наставник? Наставник блогер. По-перше, людям Полтавщини, так? Я бажаю людям Полтавщини духовного розвитку.
Я бажаю щирості, любові, щоб Бог вас любив, і ви любили Бога, і разом з цією любов'ю Полтавщина процвітала. Шампіньйони? А де ви їх таких оце? О, тут же ж налей. Прямо оху Полтава. Так ні, ну хоч трошки так на камеру покажіть. Будь ласка, пожалуйста, ось дивіться, шампіньйони.